Так, ми зараз знаходимося на Сімферопольському майдані. На площі імені Володимира Ілліча Леніна. Як видите, у нас дружба і спокійствие. За всім пристально наблюдає Володимир Ілліч. Висока своего положения, с высоты. Видите, все довольно мирно, чинно. Нас охраняют вот такие служители порядка. Температура воздуха 20 градусов по Цельсию, практически лето. И настроение летнє-весеннє. Вітаємо дуже усю Україну.